8 років за державну зраду та дезертирство. В Україні вперше засудили військового, який перейшов на бік Росії. Це підполковник Тарас Синичак. Після окупації Криму він лишився працювати заступником керівника військового санаторію «Судак», але вже в російській армії. Його затримали рік тому на КПП «Українські прикордонники», коли підполковник їхав на материкову частину України, щоб продати машину. Згодом він змінив свідчення і твердив, що їде на поховання, мовляв, бабусі, але, як з'ясували військові прокурори, померла тоді не його бабуся, а далека родичка. Так чи інакше, тепер підполковник сидітиме за ґратами. Його адвокати збираються звернутися до апеляційного суду. Державну зраду та дезертирство вони не визнають. Один з аргументів – як лікар Синичак зобов'язаний був надавати медичну допомогу хоч би і росіянам. Прокуратура теж вирішує нині, чи влаштовує вирок її, адже обвинувачення просило суворішого покарання – 15 років ув'язнення. Зради батьківщини тут не було. Якщо людина навіть виконує присягу, так? Думається, як лікар, медик, то що, це зрада? Та він повинен, Гітлера повинен треба було оперувати, якщо би треба було. Сьогодні ми стали свідками визначної події, яка, зокрема, є початком ще значного обсягу роботи щодо надання оцінки діям колишніх уже на даний час військовослужбовців, які в складний для України час 2014 року збройної агресії, збройного конфлікту зі сторони нашого сусіда Російської Федерації, прийняли хибне рішення, зрадили присязі.